Давайте згадаємо усі прекрасні кінострічки, які ми любимо переглядати, і часто вони не українського походження, а зарубіжного. Що ми робимо? Дивимося їх в перекладі. Є крута література, яку ми вивчаємо в школі або читаємо самі, це також переклад. І сьогодні Міжнародний день перекладачів. Сьогодні можете привітати себе, якщо ця професія стосується вас, привітати своїх рідних, і хочу трішечки вам розповісти про особливість цієї події. Щороку Міжнародний день перекладачів відзначають під певним слоганом. Наприклад, у 2020 році це були такі слогани, що в пошуку слів для кризи світу. Цього року, 2021, об'єднані у перекладі. Сподіваюся, що ми з вами сьогодні об'єднаємося у цій ранковій студії, також з цілею того, щоб навчитися перекладати, розуміти одне одного. І колись іще Олександр Пушкін сказав таку цікаву фразу, що перекладачі – це поштові коні прогресу. І я переконана, що все ж таки люди у нас, перекладачі, досить цікаві, досить творчі, і вони бувають різні, і є навіть різний переклад однієї тієї мови. Про що я саме сьогодні зможе розказати наша ранкова гостя Тетяна Олійник, перекладач іноземних мов. Доброго ранку. Доброго ранку. Я вам дякую, що ви сьогодні зранку, по-перше, приїхали до нас на ефір. Я розумію, що це було тяжко, але ми вам дякуємо, і від усієї ранкової студії вітаємо вас професійним святом. Велике дякую. Скажіть, будь ласка, взагалі раніше відзначали це свято? Воно для вас було важливим? Раніше, ви знаєте, ні. Справа в тому, що є багато людей, також і я була так однією з них, людей, які взагалі не знають про існування цього свята. І, можливо, лише після того, коли ти стикаєшся з цією професією більш ближче, то ти розумієш про те, що так, воно існує, це свято варто відзначати, оскільки це частинка мене. І зараз так, я вже знаю про це свято вже, напевно, років 7. О, клас! Так. Бачите, таке ще число магічне – 7. Так. Просто момент того, що ще згадуємо міфологію грецьку, розповідали про те, як у людей посипалися мови, не знаходили спільної, але яка унікальна можливість, коли ти можеш поговорити з людиною з іншої країни і знайти все ж таки спільну ідею, так, вирішення питань? Так, це дуже важливо, оскільки інформацію, яку ви получаєте напряму від людини, без викривлення, без якоїсь суб'єктивної думки людини, яка може це перекласти або ж пересказати, завжди, якщо інформація проходить більше, ніж через одну людину, вона викривляється. Угу. Але якщо у людини є можливість поговорити з носієм мови самостійно, без втручання будь-кого, і зрозуміти, отримати інформацію. Найчастіше це дійсно дуже круто. Ось цікаво, знаєте, ми коли запрошуємо гостей ранкову студію, ми намагаємося зрозуміти, що для них означає їхня професія. От що для вас бути перекладачем? Для мене бути перекладачем – це мати змогу комунікувати зі світом. Зі світом з різними людьми, з різними професіями, також, оскільки перекладач, він не може бути лише людиною, яка знає мови. Ця людина має знати також і культуру, і традиції, мови якої вивчає і на яку перекладає, оскільки культурний аспект, він дуже важливий. Для того, щоб це все зрозуміти, людина має багато часу займатися своєю справою. Для мене це взагалі наразі сенс мого життя, оскільки, чесно кажучи, я мріяла про це ще зі школи, і я точно знала, що я хочу багато подорожувати, спілкуватися з різними людьми. Для мене це велика насолода бачити все, що я хочу, отримувати інформацію із іноземних джерел, фільми, книги, якусь наукову інформацію, мовою оригіналу, розуміти її, можливо, перекладати самостійно та і як наслідок вже створювати щось нове. Тобто ти ще якийсь митець, творець, і це також дуже круто. Ось цікавий момент, ви зараз коли сказали про створювати щось своє, я знаю, що є технічна мова перекладу, що там потім художня, коли вірші правильно перекладають. Так, от які є ще ось види і в чому їх різниця? Ну, по-перше, всі перекладачі, вони поділяються як на усний та письмовий переклад, це зрозуміло. Усний, синхронний або ж послідовний. Це ми також знаємо. Синхронний вкрай важкий, дуже важкий. Послідовний вже більш легший. Що стосовно письмового перекладу, дуже багато також. Художня література, наукова література, технічний переклад. Але художня література і технічний переклад, можливо, вони більш складні. Художня література сама по собі, навіть мовою оригіналу, якщо ми порівнюємо з українською мовою, це дуже складно зрозуміти. Всі звороти, якісь порівняння, або ж просто імена. Чесно кажучи, коли навчалася в університеті, стикнулася з таким цікавим явищем, коли власна назва
для, наприклад, персонажа у художньому творі, вона несе в собі велике смислове навантаження, якусь характеристику. Тобто це не просто... В «Гаррі Поттері», наприклад, дуже багато таких цікавих прикладів, коли в одному імені вміщається ще якась характеристика, там він смішний, злий, добрий. Так. І для того, щоб це перекласти, є багато спосібів, коли ми не просто перекладаємо, там, транскрибуємо, транслітеруємо, ми придумуємо нові імена. Якщо це фантастика, це взагалі дещо надзвичайно, оскільки фантасти дуже часто вживають неологізми. Вони створюють слова самі. І як перекласти слово, яке взагалі не існує? Тобто перекладач має придумати слово, але придумати так, щоб воно цікаво, гармонійно звучало в мові перекладу. Тобто, щоб я зрозуміла приблизно, хоча що таке приблизно, перекладач має перекладати вірно. І для цього людина може проводити години, дні, навіть місяці для того, щоб дослідити слово оригіналу, для того, щоб зрозуміти, як правильно перекласти одне слово. Ага. Тобто це вкрай важко. Що стосовно технічних перекладів, це також великий шмат, оскільки технічний переклад, в першу чергу, він має бути правильним і точним. Як в художній літературі не може бути якоїсь своєї інтерпретації. В цьому випадку дуже складно. Крім того, якщо це медицина або ж такі науки, які вкрай важливі, ми не можемо допускатися помилок. Ось в цьому полягає вже така відповідальна місія перекладача. Ось тут тепер цікавий момент. Для того, щоб все ж таки бути таким висококваліфікованим перекладачем, ви сказали, що ви про це мріли ще в школі. Цікавий процес, скільки треба вчитися, як правильно і де? Ну, дивіться, якщо брати мій приклад, я навчалася з 10 класу вже на філологічному факультеті. У мене з'явилася друга іноземна мова. Тобто була англійська, яку ми вчимо зараз навіть із садочку. Потім з'явилася німецька мова. Також трошки була польська. І вже після закінчення, тобто це як школа, я пішла в університет. Я навчалася в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Дуже приємно, я зніжена, я розумію, про що ви зараз кажете. Факультет м'язу він найкращий. Дійсно, в Ніжині це дуже високий кваліфікований університет. От після цього я навіть дуже часто їздила на практики за кордон в Німеччину, в Польщу, жила рік в Німеччині. Це, до речі, найкращий спосіб адаптуватися, зрозуміти оці аспекти культури і традиції, і взагалі набути правильного акценту, розуміти слова, які мають подвійне значення, контекстуальні ситуації розбирати. Ось це дуже важливо, і для цього найкраще все ж таки пожити деякий час. Тобто якісь скорочені конструкції легше буде потім розуміти, так? Та все, в принципі, легше розуміти. Сленг, діалекти, які є не лише у нас, як ми думаємо, ой, у нас є суржик. Ні, він є всюди. В Німеччині люди із Баварії не зрозуміють людину із, наприклад, Північного Рейну Вестфалії. Вони зовсім різні. І так всюди. Для цього треба досліджувати мову і культуру, і історію мови, що дуже цікаво, важливо і вкрай важко. А ось цікавий момент. Ви кажете про цей сленг, да, що потрібно його, в принципі, вивчати. І ми знаємо, що в школі вчать правильно, а потім, по факту, ти розумієш, що можеш сказати два слова не в правильній граматичній формі, тебе зрозуміють. Що робити тут? От як взагалі тоді? Чи змінювати потрібно теж процес навчання, щоб він був легшим, сленговим, чи просто вивчати правильно і розуміти те, що буде потім? Ми неправильно. Насправді треба вчити правильно. Дійсно, такі круті компліменти отримуєш, коли ти знаходишся, наприклад, в Німеччині, ти розмовляєш, от в них є Hochdeutsch, тобто літературна німецька. Вони кажуть, боже, це настільки красиво, де ви це вивчали? І вони дуже поважають людей, які вивчають їх мову. В принципі, як і ми, якщо людина іноземець говорить щиро українську мову, боже, наскільки це приємно. Так. Погодьтеся. Але вивчати потрібно літературну мову. Тобто, по правилам, я вважаю, так. І вже потім робити відходи від цих правил. Більше можливо читати, більше дивитися фільми. Там досить багато сленгових ситуацій, і вони розбираються. Це цікаво, але навчати потрібно правильної мови. А ось
момент. Я знаю, що ви перекладач саме більше німецької мови, правильно? А чому, наприклад, німецька, англійська? Англійська ж це вже як наша друга майже стала. Англійська більш популярна. Чому саме німецька? Можливо, через те, що англійська вже як друга. Ага, тобто, щоб розширювати. Взагалі-то ці мови дуже схожі в деякому плані. Вони також дуже розповсюджена. Німецька мова, крім Німеччини, ще в 5 країнах є офіційною мовою держави. Німецька, вона дуже цікава. Як на мене, вона дуже логічна. Вона розвиває пам'ять, логіку, увагу, здатність швидко реагувати. Вона дуже цікава і, як кажуть, читати легко. Ага. Тобто, але, ну, не дуже. Ага. Є свої моменти. Мені вона подобається в порівнянні з французькою, наприклад, більш гарна вимова. Англійська, вона... Це вже, знаєте, як... Вона має бути завжди. Завжди не вважається, напевно, іноземною мовою. Це вважається мовою, яку мають знати всі. Вона мова подорожування, мова міжнародного спілкування. Німецька – це мова поетів. Ух ти, так. Мова поетів, музикантів і взагалі історія, яка пов'язана з нами також. Ось момент цікавий, ви сказали, мова музикантів. Є така от методика, коли вивчають мову. Ви сказали про те, що потрібно поїхати пожити в обставинах. А є теорія слухати реп і по репу вчити. З англійської мови я знаю, що це, в принципі, працює. Чи працює це з німецькою мовою? Це має працювати з будь-якою мовою, якщо людина може зрозуміти слова. Але краще, можливо, взяти не реп, який дуже швидкий, а, можливо, щось більш мелодичніше, оскільки німецькі слова, вони дуже-дуже довгі. Так. Дуже довгі. То уявіть, який буде реп з німецької мови. А там використовують сленг, скорочують. Так, використовують. Але для того, щоб вже розуміти це скорочення, потрібно мати певний бекграунд. Якщо німецькі слова дуже довгі, ну, дійсно довгі, десь, наприклад, найдовше 63 літери, здається. Ого, а ви можете його назвати? Я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю. Він пов'язаний з якоюсь технічною термінологією. Ага. От, і якщо такі слова зробити, в принципі, одне слово розібрати, ага, буде вже така гарна стрічка репу. Або навіть, знаєте, для нас як дикційна вправа. Так. А скажіть, будь ласка, все ж таки зараз, ну, багато людей йдуть на переклади, йдуть на філологію. Чи виправдано це, чи потім є змога працевлаштуватися, якщо ти вже відвчився на перекладача? Так, звичайно, є. Перекладач далі може працювати в будь-якій сфері, насправді. Можу лише сказати, що для цього потрібно більш далі трошки навчатися. Можливо, в якихось цікавих галузях, оскільки якщо ти перекладач технічний, ти маєш трошки розуміти, не трошки, ти маєш добре розумітися на тому, що ти перекладаєш. Якщо це художні твори, то потрібно розуміти всі закони і граматика, і лексика. Стилістика взагалі дуже важлива. Художній переклад – це одне з основних. Для того, щоб пройти далі в плані розвитку, треба просто не переставати вчитися. По-перше, далі вивчаємо мови, можливо, додаємо ще якісь. Дивимося, що ще можна зробити. Можливо, дуже часто філологи якось перекваліфіковуються в щось пов'язане з економікою, математикою, фізикою, тобто з чимось дуже полярним. І отакі спеціалісти, вони взагалі настільки цінні, оскільки людина, яка мало того володіє мовою, вона іще і може підтримати не тільки бесіду, але й людину-спеціаліста в перекладі. Це дуже... Знаєте, цікавий момент, ми прийшли до того, що в деяких професіях, таких, скажімо, як там IT, наприклад, навіть професія телеведучих, ми просто вчимося і не розуміємо, для чого, в якому напрямку сфері. А ось ви зараз дали дуже класний такий кейс, що потрібно розуміти, чи це там, умовно кажучи, кулінарний там переклад, чи це художній, чи це технічний, щоб потім легше в цьому розвиватися. А ось ще такий момент. Скажіть, будь ласка, чи можливо, от кажуть там, краще вчити мови в дитячому віці, легше. Чи можливо от в 22, в 25 чи в 30 розпочати і, ну, там протягом 3 років вивчити, бо це ж є ось класна реклама. Англійська мова за тиждень. Ну, працює чи ні? Гарна реклама. Така сюрреалістична трохи. Насправді, я думаю, що немає віку, в якому потрібно починати. Якщо людина дійсно хоче, якщо в неї є жага, неважливо, в якому віці. Ви ж розумієте, що якщо у людини є якась ціль, мета, якщо їй це цікаво, вона буде повністю поглинута цим. І
Це не так важливо, у якому році ви почнете. Це не має значення. Головне, має бути як... мотивація. Так, має бути мотивація. Зараз дуже багато посібників, матеріалів, фільмів, відео, все, що завгодно для того, щоб полегшити нам процес навчання. Тому це зараз взагалі не проблема. Є дуже багато людей вже пенсійного віку, яким настільки скучно на пенсії, які починають вивчати мови. Тобто, що робити? Я буду в'язати і слухати, наприклад, французького самовчителя. Так? Непогано. Це дуже гарна ідея. Люди мають розвиватися протягом всього життя. Ось тут ще цікавий момент, знаєте, можливо, зараз хто нас дивиться, думає, ну да, класно, поїхати в Германію, це якщо є можливість, да, щоб потім вивчити мову. А чи є для студентів якісь програми, щоб, знаєте, ну, максимально з мінімальними там якимись затратами? Так? Звичайно. Всі програми, за якими я їздила, це були студентські програми. Ага. Після другого, третього курсу, п'ятого курсу. Є дуже цікаві для німців. Ми співпрацюємо завжди з ДАФ-інститутом, Гьоте-інститутом. Завжди є спеціальні, вони називаються Ferienbeschäftigungen. Це такі заняття для студентів. Це не заняття, це підробіток. Це може бути від полуниці до ресторанного якогось бізнесу в якості бармена, офіціанта, будь-кого. Тобто це спеціальні програми, вони безкоштовні. За рахунок яких людина може ще й заробити гроші. Тобто це дуже наразі це дуже крута програма, вона розповсюджена серед студентів і вона безкоштовна. Є також програма ОПЕР, яка також безкоштовна. В ній я також приймала участь. Записуйте, безкоштовні програми зараз роздають в нашому ранковому ефірі. Так, це можливість поїхати за кордон на рік, жити в сім'ї. Якщо я, наприклад, я також є педагогом, це педуніверситет, так, то я мала можливість спілкуватися з дітками, мала можливість навчатися, так, ти також проходиш навчання в школі. Тобто я вивчаю мову, я знайомлюся з культурою, традиціями, людьми, сленгом, кіно, все це все йде мова оригіналу. Тобто немає можливості не вивчити мову. Як кажуть, там вже і глухий заговорить. Клас. Це не таке вже і коштовне, це взагалі є дуже багато безкоштовних програм. І Work and Travel, але Work and Travel, він коштує багато за рахунок білетів. Але іноді сім'ї, які це... які просять до тебе приїхати, або ж роботодавці, вони оплачують все. Цікаво. Просто треба цим цікавитися. Якщо людина просто думає про те, ой, мені ніколи не світить так зробити. Все починається від мислення, від мотивації так. І від бажання, правильно? Хто хоче, той знайде. Так. А ось таке ще запитання. Є теорія, коли там, наприклад, в школі там 2-3 рази на тиждень мова, да, вивчається, і каже, що це не дуже діяло, потрібно щодня. От на вашу думку, як? Треба щодня протягом якогось часу, чи подовше рази 3-4 на тиждень вивчати мову? Подовше не виходить. Ага. Якщо дітки, вони не висиджують більше 40 хвилин, навіть 40 навіть не висиджують. Це можуть бути стікери, це може бути що завгодно, це можуть бути мультики, або ж назва улюбленої ігрушки англійської мови. Це краще вивчати будь-яку мову потрошку, але почастіше. Неможливо вивчити за один раз в тиждень сісти, зробити собі семінар на 5 годин. Це неможливо. Це надможливості людини. Ну, я переконана, що ми не будемо вмикати свої надможливості, а будемо робити все ретельно, по краплинці, маленькими кроками. Знаєте, на завершення, ну, хочу скористатися можливістю. Чи можете ви сказати нашим глядачам, хай не перемикаються, далі буде ще цікавіше, але німецькою мовою? So. Sehr geehrte Zuschauer, bitte bleiben Sie bei uns und gehen Sie nicht weiter. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, ще більше унікальної інформації, актуальних гостей, ну і, звісно, більше позитиву. Мене звати Ангеліна Таран, і я закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки, коментарі і завжди бути разом з нами.